Новий збільшений червоний перелік, нові геть необнадійливі статистичні відомості. Відсьогодні в Україні оновили і розширили список регіонів, які потрапили до так званої червоної карантинної зони. І понад 2000 нових позитивних тестів на COVID-19 фіксують у лабораторіях країни третю добу поспіль. Загалом діагноз COVID-19 від початку пандемії підтвердили більше як вже 119 тисяч українців. До червоної зони карантину від сьогодні потрапляють окремі міста та райони 5 областей на Прикарпатті, Одещині, Буковині, Тернопіллі та Рівненщині. У червоних зонах діють найсуворіші обмеження. Там має бути заборонена геть робота громадського транспорту. Діти не ходитимуть завтра до шкіл та дитсадків. Закриті й кафе з ресторанами. Зачинитися для відвідувачів мусять торговельно-розважальні центри, фітнес-клуби та непродуктові магазини. Так триватиме щонайменше 14 днів, адже карантинні зонування, якщо знаєте, уряд переглядає що 2 тижні.